В Україні шириться захворюваність на кашлюк. Кількість випадків порівняно з минулим роком уже зросла в 20 разів. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Лише у першому кварталі зафіксовано майже 6 сотень випадків. Під найбільшою загрозою діти у немовлят недуга може призвести навіть до зупинки дихання. У МОЗ радять проти кашлюка зробити 4 щеплення у дитячому віці. Про епідситуацію в Україні поговоримо далі. Федір Лапій, лікар-інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики МОЗ України, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Федоре, я вас вітаю. Вітаю вас навзаєм, слава Україні. Героям слава. Пане Федоре, власне, як я вже казав, 20 разів зросла захворюваність на кашлюк. Це якщо порівняти з минулим 23-м роком. Як вважаєте, які основні причини цього? Ну, причин є кілька, і потрібно пам'ятати про те, що для багатьох інфекційних хвороб характерна певна циклічність. Для кору, наприклад, кожні 5-6 років зростає захворюваність. Так само кожні приблизно 4 роки зростає захворюваність на коклюш. Це одна з причин. Друга, вакцина є високоефективною, але в запобіганні тяжкого перебігу коклюша. І вакцина не може зупинити поширення збудника. Але, ще раз наголошую, вона дуже ефективно захищає саме дітей раннього віку від тяжкого перебігу коклюша. І чим більше ми будемо мати невакцинованих дітей, тим більше ми будемо бачити тяжких випадків коклюша, які дійсно можуть призвести до смерті. Але якщо мова йде про маленьких дітей, якраз вони в групі ризику, і до госпіталізації. Тож, маючи такі сумні статистичні дані за 2023 рік. В середньому по Україні ми маємо 85% дітей першого року життя, які отримали необхідні щеплення за віком. В 2 місяці, в 4 місяці, в 6 місяців, тож 15% дітей, відповідно до офіційної статистики, не отримали необхідні щеплення за віком. І такі показники вакцинації нашаровуються на ту циклічність, про яку я згадав, тож будемо бачити з вами багато випадків, які мають тяжкий перебіг. Тобто найбільшу загрозу коклюш несе саме дітям. А чим небезпечна ця хвороба? Ну, сама по собі хвороба, то якщо ми говоримо про те, що діти не вакциновані, вони будуть хворіти тяжко. І як говорили класики, коклюш – це хвороба 100 днів, кашель 100 днів. Тож це не лише ходити підкашлювати, як це зазвичай буває у дорослих, які палять цигарки, а мова йде про дітей, у яких кашлем може призвести до зупинки дихання. Коклюш може ускладнюватися пошкодженням нервової системи, так званою гіпоксичною енцефалопатією, судомами. Коклюш може ускладнюватися пневмонією, коли приєднуються бактеріальні інфекції. Коклюш ускладнюється отитом, середнім отитом. Але в першу чергу, коли мова йде про дітей перших місяців життя, зупинка дихання при відсутності інших симптомів, і така зупинка дихання закінчується дуже часто смертю. Які вже заходи вживаються для контролю та запобігання подальшому поширенню цієї хвороби? Ну, ми зараз якраз перебуваємо в Всесвітньому тижні імунізації, який взяв початок з Європейського тижня імунізації. Україна приєдналася до цієї події досить вже давно. І це зайвий раз можливість нагадати про важливість вакцинації. Я зараз перебуваю на заході, який організований Українською академією педіатричних спеціальностей для лікарів щодо вакцинації. Сьогодні, завтра лікарі зібралися, аби поговорити, переважно онлайн. І ми маємо майже 600 учасників з різних куточків України. Це по-перше. По-друге, на минулому тижні ми мали один рік
від того, як стартував національний портал з імунізації. Цей портал, ця сторінка не лише для лікарів, але і для всіх тих, хто хоче бути захищений, не знати проблем з інфекціями, то заходьте користуватися національним порталом з імунізації, аби знати про вакцинацію більше. На минулому тижні так само побачив світ в Україні перший дайджест вакцинація в Україні та світі, аби кожні два тижні бути в курсі подій. Тобто це є дійсно освітні заходи, які важливі для того, щоб привертати увагу, для того, щоб батьки були обізнані, медичні працівники були обізнані. Ну і четверта складова – це наявність вакцини. Вакцина на сьогоднішній день є в достатній кількості, аби після вакцинації забезпечити захист від кашлюка. Пане Федоре, у нас залишилося трохи більше хвилини, і не можу вас не спитати в продовження теми імунізації. От які виклики існують для проведення щеплень, зокрема, в зонах, наближених до активних бойових дій? Як організується доступ до вакцинації от в цих регіонах? Ну, цілком зрозуміло, що коли дороги заміновані, коли мости зруйновані, існує небезпека ударів тих самих авіаційних бомб або ракетних ударів, то медичним працівникам важко працювати і доїжджати до батьків з дітьми або до дорослих, бо і дорослим потрібна вакцинація, зокрема, проти дифтерії правця, аби її забезпечити, і люди не хочуть залишати своїх домівок. Тим не менше, працюють мобільні бригади, вони виїжджають в регіони, чи то стосується Сумської, Харківської областей, чи Запорізької, чи Донецької областей, чи тієї самої Херсонщини, яка звільнена від рашистських окупантів, тобто правобережжя, тим не менше обстріли, мінування, вони ще залишаються дуже актуальними. Але мобільні бригади виїжджають і проводять вакцинацію і пропонують це і батькам для дітей, і для дорослих. Дякую вам дуже, пане Федоре, за цю розмову, Дякую. За те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Федір Лапій, голова національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики МОЗ України.